Людмила Красова працює в медицині 35 років, кілька останніх з них в лікарні швидкої медичної допомоги. Приходит больной, нуждающийся на стацлечении. Значит, я его завожу в журнал, затем пишу направление. Доктор пишет диагноз, я ему пишу направление, создаю электронный номер. Говорить, потрапила під скорочення, але їй запропонували роботу у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Судя по розговорам, то говорят, вроде бы, что лучше, но я уже здесь привыкла. Это, как говорится, как рыба в воде здесь. Особой радости, если честно, у меня нет. Я всю жизнь проработала с этим доктором. Буду жалковать, бо важко буде. Виписати направлення на аналізи, на кардіограму, на стаж лікування, на якусь консультацію вузьким спеціалістам або там це. Це все потребує часу. У закладі з 918 штатних посад, а це 690 працівників, планують скоротити 52,5 ставки. 16 людей, говорить директор лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Скоротимо, скажімо так, більш тих працівників, які функції яких може виконувати інші працівники, або ті, які досі не опанували електронну систему охорони здоров'я і не можуть приносити користь лікарні, або тих, кого ми не бачили з початку війни. Оплата йде за кожний пролікований випадок. За січень їх було 9229, а включено в систему 8161, розповідає очільник лікарні. В зв'язку з цим ми зараз змінюємо нашу медицинську інформаційну систему, бо вона дуже інтуїтивно не зрозуміла лікарям, у яких початковий рівень знань з комп'ютером. Чоловік каже, за основу контрактування Національна служба здоров'я України взяла, зокрема, серпень 2022-го, коли лікарня протягом 3 тижнів не працювала через пошкодження російськими обстрілами. Якщо минулого року заклад отримав 128 мільйонів гривень, на 2023 передбачено 91 мільйон. Аби збільшити фінансування, подали пропозицію щодо впровадження пакету номер 57. Чекають на договір. Уже була ситуація, коли лікарні швидкої медичної допомоги не вистачало коштів на заробітну плату. Тому в минулому році було прийнято таке рішення на рівні мера міста, на рівні депутатів, виділено було 15 мільйонів гривень. Для працівників, яких нині скорочують, є альтернатива, каже очільниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Сьогодні в лікарні швидкої медичної допомоги не вистачає середніх медпрацівників реанімації, не вистачає в операційних. Будь ласка, сьогодні можна пройти курси 2-3 місяці. Ми навіть домовляємося, що курси для середнього медперсоналу безкоштовні, і стати, і допомагати своїм колегам не бути медсестрою функціональної діагностики, яка знімає 2 кардіограми за робочу зміну. Скорочення не вплине на якість надання послуг, каже очільниця управління. В якості прикладу згадує час, коли заклад не працював через пошкодження. Відділення, яких немає в інших закладах, це, наприклад, відділення нейрохірургії, нами було перенесено в інші заклади, в 3-ю і в 4-ту міську лікарню, а відділення інші, вони дублюючі мають функції, тому що і урологія, і травматологія є в інших наших лікувальних закладах. За 2022 рік в миколаївських закладах охорони здоров'я було скорочено 697 посад, говорить Ірина Шамрай. Штати лікарень залежать безпосередньо від кількості пацієнтів та навантаження. Назар Ірбаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.